Доповідь для 25-ї Всеукраїнської дистанційної науково-практичної конференції «Короленківські читання. Бібліотеки, архіви, музеї в умовах війни» від методиста Харківської спеціалізованої музично-театральної бібліотеки Ніки Хворостенко на тему «Робота нашої бібліотеки у воєнний час». На прикладі мого авторського проєкту «Ukrainian Ask for Help» або творчий щоденник воєнного часу та інших заходів, створених з березня 2022 року. Спочатку повномасштабної військової агресії Російської Федерації проти України місто-герой Харків опинився у епіцентрі активних бойових дій. 24 лютого Україна масово стикнулася з жахіттями війни і наше звичайне життя докорінно змінилося. Поставимо тим самим великий виклик кожному, як особистісний, так і професійний. Хаос подій перших діб був надпотужним. І щоб не зламатися, люди почали шукати допомоги і розради, зокрема і психологічної. Розуміючи це, наша бібліотека вирішила концентрувати свої творчі сили саме у цьому напрямку, адже робочий процес у звичному розумінні знову, як у пандемійні часи, став неможливим. Загартувавшись під час робот в дистанційному форматі, до якого змушені були звернутися методисти і інші працівники бібліотеки під час карантинних обмежень через світову пандемію коронавірусної інфекції COVID-19, до роботи у нових умовах більша частина нашого колективу була готова. Окрім звичної форми новинних та лекційних матеріалів, стало питання в тому, як бібліотека може допомогти в задоволенні потреб читачів, та й навіть не будемо далеко ходити одне одного, у співпереживанні, емоційній підтримці, мотивації та натхненні. Бо найгірше на початку було саме ось це психологічне навантаження для всіх. Тому заради цього мною було створено арт-проєкт «Ukrainian Ask for Help». Для соцмереж і наповнення сайту завжди є потреба в актуальному візуальному контенті. І мені також було важливо не втратити ті напрацювання розвитку авторського матеріалу та окремих проєктів бібліотеки, що ми мали до 24 лютого. На початку війни проєкт існував у форматі ілюстрацій допису моїх власних реакцій на події у нашій країні для мого бібліотечного блогу «Мистецькі вечорниці». Потім проєкт трансформувався в ілюстративний мотиваційний цикл, спрямований на підтримку духу кожного українця, а також фіксацію найбільш знакових подій кожного дня. Зараз проєкт є міксом цих двох форм. Важливо зазначити, що зображення воєнного щоденника створюється буквально кожного дня, починаючи з 24 лютого цього року. І на сьогоднішній день це вже більше 240 аркушів з малюнками. Для мене, як професійного художника і теоретика мистецького спрямування за професійною освітою, це стало також певним викликом. А чи зможу я кожного дня робити якісно художній твір, в якому буде поєднана не лише мотиваційна складова, а й візуальний акцент і змістовне наповнення? Не кожна сторінка є світлою і позитивною. Це дійсно переживання подій. Бо не реагувати на новини та події, що відбувались навколо, для мене було неможливо. Наприклад, надболісні жахливі події у Бучі та Оленівці знайшли також своє відображення у цьому проєкті. Оскільки я весь час була і лишаюсь у Харкові, найбільш гостро висвітлювались теми саме життя нашого міста. Обстріли та руйнація будівель, спогади про красу міста та багато-багато іншого. Також тематикою ілюстрації стають візуальні рефлексії через національні українські символи та знаки, серед яких ляльки-мотанки, українські прикраси, особливо червоне намисто, особливості української флори та фауни, а також національна символіка гербу та прапору. Формою виконання була обрана моя авторська техніка, яка умовно називається вітражний живопис, і в якій я працюю з 2017 року. Вперше широкому загалу Харкова цю техніку було презентовано під час участі у колективній виставці «Мистецький Харків 20-х років 20-го століття» в обласному організаційно-методичному центрі культури і мистецтв. Виставка
відкрилась у жовтні 2021 року, для якого спеціально було створено 15 асоціативних портретів важливих постатей української культури, серед яких Лесь Курбас, Анатоль Петрицький, Юрій Смолич, Іван Падалка, Остап Вишня, Майк Йохансен, Микола Хвильовий та багато інших. Про ці особистості я неодноразово згадувала на своїх лекціях в рамках діяльності бібліотечних проєктів «Різнобарна Україна» та «Мистецькі вечорниці». Сама техніка являє собою мікс імітації вітражного зображення з живописним фоновим промальовком, що виконується вручну за допомогою графічного планшету. Лише декілька сторінок спочатку я була змушена зробити замальовку у паперовому вигляді. Перше це було на початку березня, коли мій будинок на Салтівці потрапив у зону обстрілу. Ще декілька через попадання ворогом будівлі критичної інфраструктури та знеструмлення нашого міста. Цей проєкт вже відомий не лише у Харкові, а й в інших містах України та навіть в інших країнах. Так, в нещодавних реакції на проєкт було відібрано 7 робіт організаторами колективної виставки на підтримку України у Грузії. І в червні відбулось відкриття цієї виставки у приміщенні в офісу президентки Грузії Саломе Зурабішвілі. Також декілька робіт потім було експоновано у Тбілісі в галереї Бугадзе. 18 вересня 2022 року за сприяння посольства України в Грузії та Альянс Грузія-Україна відкрилась виставка українських мистецтв з Харкова, де були також і роботи з цього проєкту. У заході відкриття взяли участь представники української діаспори та громади, місцеві ЗМІ, дипломатичний корпус, акредитований у Грузії, зокрема, надзвичайний повноважний посол Королівства Нідерландів у Грузії, діячі культури та мистецтв, в тому числі джазова співачка Ніно Катамадзе. Іншими учасниками виставки з України стала сценографка харків'янка Любов Душина та художниця Наталка Косе. Але це не єдиний проєкт, діяльність якого продовжила бібліотека у дистанційному форматі у воєнному Харкові. 31 березня 2022 року мене запросив декан Харківської державної академії культури Ігор Олександрович Борис до участі у науковому обговоренні та конференції «Я обираю Березіль» з оглядом літератури про режисера Леся Курбаса. Потім поступово з'являлись у форматі засідань клубу «Створюючи красу» декілька шоу-класів з петриківки, оригамі, квілінгу, петриківського та самчаківського розпису, малярства на склі та інших технік. Кожний практичний захід доповнювався теоретичною складовою. Виокремились у самостійний проєкт «Практичні заняття з симетричної витинанки». А з цією темою ми навіть робили виїзні заходи у Полтаву, мали постійні лекції і робили виставки. Та цей проєкт доповнився ще також теоретичною складовою з іншого виду народного мистецтва – писанкарства. А ця тема в нас часто також використовується. Оскільки я є дійсним членом Харківського клубу писанкарства, я вирішила не втрачати змогу розказувати про особливості цієї техніки, навіть не маючи змоги показувати реальний процес виготовлення писанок через складнощі воєнних умов. Так з'явився проєкт, що отримав назву «Писанкові витинанки». В режимі, як і у проєкті воєнного щоденнику, кожного дня, починаючи з 20 березня, коли ця діяльність формувалась у задум цілого проєкту, створюється нова робота у форматі справжньої камерної класичної витинанки з теоретичним доповненням. Для більш повного висвітлення проєкту, як серед широкого закалу, так і майстрів витинанки, було створено спеціальну сторінку у соціальній мережі Facebook, яка, на превеликий жаль, зазнала нападів російських ботів, що заважає діяльності постійними скаргами. Така ж атака регулярно на наш YouTube, де розміщуються дистанційні заходи, здебільшого про українське спрямування. Ці регулярні скарги з формулюванням від російських, що часом навіть маскуючись під українські акаунти, звучать так: за розпалювання міжнаціональної ворожнечі. По-перше,
цинічність такого ворог, що руйнує мою країну, ще й жаліється на те, що я смію його ображати своєю національною культурою, мене обурювала. Зараз я керуюсь словами Лесі Курбаса, що навіть у таборах продовжує нести українську культуру, кажучи, а нам своє робить. Продовжилась також у нас і дистанційна виставкова діяльність. Зараз намагаємося щомісяця створювати різні за формою і змістом матеріали. Всі дистанційні заходи і лекції, шоу-класи, огляди літератури знайшли широкий відгук у наших поціновувачів, що зараз рятуються від війни у всіх куточках України і світу. Для них це можливість залучитись до культурного процесу і навіть психологічно повернути собі хоч на короткий час ту звичайну зону комфорту, яку вони цінували на заходах нашої бібліотеки. Так склалося, що війна застала мене в умовах підготовки до наступних планових заходів, і щоб встигнути підготуватись до них, в мене було багато профільної літератури з наших фондів бібліотеки саме вдома, з якими я працювала як читач. І, скориставшись цим, я продовжила знайомити наших відвідувачів у дистанційному форматі з окремими книгами фонду. Це також знайшло схвалення у нашої аудиторії. За проханням читачів було також створено декілька записів з читання дитячої літератури. Я поєднала це читання з ознайомленням з чудовими книжковими оформленнями і розповіддю про художників-ілюстраторів. Бо скільки напрочуд таких гарних книжок з українською мовою і гарним оформленням, про які вже трохи підзабуто. Ось така неочікувана промоція читання народилась з того, що просто більш уважніше придивитись на можливість створення креативного бібліотечного продукту, що буде цікаво різним верствам. Та не лише методисти бібліотеки долучились до дистанційної роботи, як вже я казала. Нотно-музичний відділ також у повному складі лишився у Харкові і створює дистанційні огляди на тему музичного мистецтва, розповідаючи про відомі постаті українських композиторів, музикантів, співаків і досліджуючи історії створення певних творів та розповідаючи цікаві факти з творчого життя нашої незламної країни. Приємно, що бібліотека не зупиняється у своєму розвитку і продовжує роботу з популяризації культурної і мистецької тематики навіть в умовах війни. Але віримо, що вже скоро після перемоги України читач знову повернеться до нас вже реально, а не дистанційно. Хоча напрацювання у такій формі також мають бути продовжені через постійний попит. Дякую за увагу!